Зможемо самі. Якщо ЖЕКи не допомагають, вихід є. На Дніпропетровщині вже тисячі будинків відмовились від послуг комунальних організацій і створили власні ОСББ та ЖБК. Люди впевнені, так набагато ефективніше вирішувати господарські проблеми. У своєму будинку Ірина Іванівна – головна. Вона керує житлово-будівельним кооперативом. Таку посаду займає з 2005 року. Своїм будинком разом з іншими жителями управляють самі. У нас виходить маленьке государство в государстві. Ми самі думаємо, що будемо ремонтувати, ми самі думаємо, за що ми в першу чергу заплатимо гроші, ми самі нанімаємо собі дворника, уборщицю. Тобто у нас люди знають, за що вони платять. Це саме головне. Лад тут усюди. У дворі посаджено дерева і стоять лавки. Під'їзди чистенькі і прикрашені квітами. Ірина Іванівна каже, чужих проблем тут не існує. Усе вирішують разом. У нас навіть люди по-другому думають, ніж жильці, які живуть в жековських домах. От мій муж, дочка, друзі, молодіж, подружки виходять на суботники. Вот. Даже пожилые люди вот, смотрят, что деревья засыхают. Выходят с водой и поливают деревья. Мешканці ще у 2012-му виграли конкурс проєктів енергоефективності та енергозбереження. Тоді у двох кооперативних під'їздах усі вікна замінили на пластикові. Цьогоріч жінка теж не упустила свою можливість. В цьому році ми явились победителями вже второй раз. Вот. Недавно нам представитель облсовета вручив диплом. Вот. Ми вже готуємо документи, ми вже готуємося зустрічі з подрядчиками, щоб поміняти труби на гарячій воді в підвалі. Такий конкурс проводиться уже удруге. У минулому році заявок було 176, у цьому уже більше 200. Усього нагородили 115 проєктів, 95 з них – дніпропетровські. Переможцем став і Євген Миколайович, голова ЖБК номер 73 «Юність», що у Кіровському районі. Наконець-то власть звернула на нас увагу і, во-первых, дозволила участвовать в конкурсе энергосбережения вот, на определенных условиях. Мы выиграли этот конкурс наряду с другими, тоже с рядом АСББ и ЖСК. Вот. Пока начали с малого в данный момент. Это будет замена окон в подъездах. Євген Миколайович разом з іншими головами прийшов у Кіровську районну раду на зустріч з Євгеном Удодом, аби дізнатись, як розпочати здійснення проекту. Ми розглянемо всі питання, які стосуються старту цього проекту. Тобто, яким образом выглядит алгоритм, как оформляются документы, кому они передаются. Значит, этот алгоритм очень простой, понятный. Я приехал для того, чтобы эта работа дала старт максимально эффективно, быстро и понятно людям. Закінчити здійснення проєктів планують до кінця вересня. Анна Лукашук, Євген Дрозд, Дмитро Солодовник. Деталі.